Ганна Пішко живе у селі Бліг Залозецької громади, що на Тернопільщині. Жінка розповідає, 3 місяці тому підприємець по сусідству з її будинком почав виробляти пластикові пляшки. Відтоді вони з чоловіком чують постійний шум та неприємний запах. В цьому гаражі він відкрив це виробництво в кінці липня. Як включив виробництво, зразу було чути запах того пластику. Вон там вентиляція чорна, бачите, там така от труба йде, і він включає компресори, засипає туди ті напівфабрикати свої і потім роздуває в тих компресорах. А потім вже ті викиди, бо гуде, а потім випускає вже в ту витяжку на нас. Я попередила його, зайшла туди в його гараж, подивилася, там повний коридор стояло тих пластикових пляшок, упакованих в пленку. І я йому кажу, що то шкідливо для нас, тому що в нас поруч малини, і ми збираємо і городина, і картопля. А він каже, я маю на все документи. Після того, як запрацювало виробництво, у неї та її чоловіка почалися проблеми зі здоров'ям, розповідає Ганна Пішко. Чоловіка хронічний бронхіт, він не має чим дихати. Він тільки прийде сюди, він зразу відчуває той запах, він починає кашляти, починає його дусити. Я дістала алергії, всі руки мені пообсипали і ноги прищами і почали рани робитися. Жінка каже, звернулася до лікарів, показує медичний висновок, який отримала після обстеження. Показало, що вміст тих, що алергію спричиняють, 100 норма, а в мене 302. Алерголог підтвердив, що дійсно алергія і спричинена тим пластиком. І я вже 3 місяці, от як він робить, я не можу від того відійти. У мене постійно пече руки, ноги, обличчя. На обличчі очі мені, я не можу очей закрити, мені очі напухають. Поспілкуватися на місці з підприємцем, який, за словами Ганни Пішко, відкрив виробництво пластикових пляшок поруч з її будинком, ми не змогли. Телефоном чоловік пояснив, що працює у Тернополі і приїхати не може. Зустрілися з ним після роботи та попросили показати документи на виробництво. Зробити це він відмовився. Ситуацію прокоментував так. Я там нічого не виробляю, мене пусто на ладочні роботи. До виготовлення петари. Клашки 5-літрові, літрові на воду, типу, скрізь, на олію. Ніякого запаху немає, ніяких наслідків немає. То воно в мене якоби закону, типу, скажімо, і нічого я там не приховую. А це відео, яке нам надала Ганна Пішко. За її словами, його зняли 20 серпня під час виробничого процесу. Звернулися із заявою до Залозецької селищної ради, розповідає Ганна Пішко. Тут створили спеціальну комісію. Секретар ради Іван Гершун, який очолив цю комісію, розповідає, про проблему дізналися після звернення родини Пішко. У червні вперше виїжджали на місце з представниками Держпродспоживслужби Зборівського управління. Управління зазначило чітко і дало висновок, що там не дотримана санітарна зона. Виробництво виробів із синтетичних смол, полімерних матеріалів та пластичних мас різними методами встановлено санітарно-захисна зона від джерела забруднення до житлової забудови на відстані не менше 100 метрів. На мою думку, там не більше як 30. Цей раз. Другий раз – це є землі житлової забудови. Попри те, селищна рада не має права заборонити це виробництво, каже Іван Гершун. До роботи комісії залучили також представників обласної держекоінспекції. Екоінспекторка Тетяна Вовчук розповідає. У нас громадянин покиданець дозволений нам зайти на територію. Ми були у цих приміщеннях виробничих. Там є 2 станки, які якраз розігрівання преформи та самого дуття. І таке складське приміщення з готовою продукцією. Встановлено, що фізична особа-підприємець здійснює діяльність по виготовленню ПЕТ-пляшки. Дана діяльність здійснюється без дозволу на викиди забруднюючих речовин, за що було притягнуто до адміністративної відповідальності відповідальну особу. Додатково також було ще встановлено, що дана господарська діяльність проводиться на земельній ділянці нецільового призначення, а дане приміщення є житловим
житловим об'єктом, а не для собі для господарської діяльності. На даний момент ми скерували відповідно до методичних рекомендацій матеріали до Державної екологічної інспекції України і очікуємо погодження на проведення перевірки від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Незважаючи на приписи, підприємець виробництво пляшок досі не припинив, каже Ганна Пішко. Цілий тиждень вони роблять ці пляшки. Від 9-ї години до самого вечора, тільки неділя вихідний. Сьогодні вони так само працювали з самого ранку. Коли приїхали і побачили камеру, вони бігом закрили виробництво і повтікали. Марія Мельник живе через дорогу від місця, де виготовляють пластикову тару. Я не чую ніякого шуму в нього, але як вітер, то пластик смердить. Пластиком тягне до мене. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.